Добрий вечір. Я запрошую вас традиційно у цій порі під абажур. Сьогодні у нашій програмі ви почуєте історію життя. Я дуже вдячна цій дівчині, що вона погодилася на участь у програмі під абажуром, погодилася розповісти про себе, про те, як вона жила і чим вона живе зараз. Усі висновки, звичайно, будете робити самі. Я скажу лише одне, що шкала цінностей у таких людей – значно відрізняється від того, чим живемо ми і що цінуємо ми, ну, більшість із нас, принаймні. Я хочу познайомити вас з Наталею Гурською. Це вишивальниця, це людина з особливими потребами і онкохвора. Добрий вечір, Наталка. Добрий вечір. Рада вас бачити. Взаємно. Подобається, що усміхаєтесь. Ямочка у вас просто безподобна. У мене теж є така. Наталка, давайте от з самого початку, ну відносно спочатку, от з того періоду, коли ви себе пам'ятаєте, от дитинство, яким воно було, і з того періоду, коли ви пам'ятаєте, от власне, себе Наталю? Себе пам'ятаю, мабуть, садочка. Це приблизно скільки? 4-5 років? Так, да, 4-5 років. Ну і що тоді? От яка була Наталка в той період? Була весела, безтурботна, тобто не було ніяких тоді на той час проблем. Тому що хвороба мене більше в 3 роки, коли вже пішов садочок, стільки був початок моєї. Але ви народилися з певними вадами, так? Хвороба більш проявилася, коли вже мені було десь 4-5 років. Так. А спочатку батьки не бачили і не знали? Ні, спочатку все було нормально. І лікарі так само? Ну, тоді на той час не зверталися до лікарів, тому що не було якби такої потреби. А вже коли проявилася хвороба, тобто це такі 4-5 років, і тоді вже звернулися до лікарів. Тобто ваша хвороба пов'язана з тим, що є порушення певні з ростом, з вашим ростом, з ростом кісток, та рук, ніг, отак, так? Да, що, тобто за якогось порушення в організмі не йде ріст. Ну, не розвивається ріст. В той період батьки, коли вже ну, помітили, да, що це от таке відбулося, що така в них дитина, це ви друга дитина в сім'ї? Так, на той час вже в них була дівчинка, да? Так, у мене є старша сестра, вона повноцінна, тобто немає ніяких вад, тільки от... Так, і якось намагалися лікувати вас? Так, ми довгий час лікувалися, лікувалися тут в дитячій лікарні. Були декілька періодів лежала на витяжці, тобто витягували, тому що це лікарі запропонували ж цей шанс. Тоді лікувалися в Києві. В Києві запропонували оперуватися, але лікар сказав, що така операція буде одна на тисячу. Тобто я або ходитиму, або піде, тобто піду в ріст, або взагалі буду прикута до ліжка. І батьки на це не погодились відповідно. Так, батьки не погодились, тому що вони вирішили, що краще я яку буду Бог дав дівчинку, да, яку хай Бог дав, буде. Що за ну, що я можу себе сама обслуговувати, тобто ні від кого не залежати, що ніхто біля мене не був, якби. Ви навчалися у звичайній школі. Це яка це школа була? Ви ж хмельничанка, так? Так, я навчалася в 25-й школі. Звичайна школа, звичайні діти. От що пригадується зі школи? Взагалі, як діти ставилися до вас? Як вони вас сприймали? Як ви вчилися? Чи подобалось навчання? Навчання, ну так, в деякій мірі подобалось навчання. Діти, звичайно, ставилися так, ну, як незвичайна людина були, і насміхання були. Біль той залишився, да? Так? Ну так, звичайно, мені було неприємно, але я завжди якось так старалася, щоб не відрізнятися від своїх однокласників. Так. У мене були друзі, і досі ми так дружимо. Зі школи ще є, так? Так, зі школи, так. Школу закінчували, і якось вже треба було визначатися з професією. Де ви себе бачили, і от те, що ви прийшли саме до, ви ж на сьогодні є майстринею з вишивання, дуже такою високоякісною, хорошою майстринею, чи одразу була обрана ця професія? Ні, професія була не одразу, що мені було важко приділитися, ким би я хотіла. Класний керівник завжди наполягав, що я була бухгалтером. Ага. Вона вас бачила в цій сфері. Да, а що, ви математику добре знали? Ні.
чомусь так було, але душа не лежала. Мені сестричка моя порекомендувала якось так при розмові займатися вишивкою. А на той час ви вже вишивали чи ні? Дуже так, примітивне щось було, примітивне. І якось я так розглянула цей варіант. Це було навчання на Полтавщині, в Решетилівському художньому ліцеї. Це один із найкращих ліцеїв був. Він один по всій Україні художній. Ну, подібне, що є в нас тут На Хмельниччині, так? На Хмельниччині, це Шепетівський район. Ліцей теж, так? Так, так, художній. Я туди поїхала навчатись. Мені навчання дуже сподобалось. Жили в гуртожитку? Так, жили в гуртожитку. Це прийшла така школа молодого бійця. Так, звичайно. Дуже навчання подобалось. Мені вишивка ця, тому що така вишивка непритаманна для Поділля. Це білим по білому? Так, білим по білому було. Там були різні дуже техніки. Втягнулися в цю професію. Ну, зараз я гадаю, що варто зробити таку невеличку паузу і показати вам зразки тих робіт, які вишиває Наталка. Я гадаю, що вам це буде цікаво. Зараз ви побачили роботи особливої людини Наталки Гурської. Вона зараз у мене у студії. Ми говоримо і про її життя, і про хворобу, і як вона взагалі з цим всім живе. Залишайтеся з нами, це програма «Під абажуром». Я побачила от ваші роботи, та я в захваті однозначно. Ви виконуєте замовлення приватним чином, та? Чи ви співпрацюєте з якимись салонами? Як це відбувається в вашому житті? Так, я працюю як на замовлення. І працюю, в мене подруга працює в Києві, тобто це український сувенір. Вона там вишивальницею працює. І безпосередньо вона мені запропонувала там роботу. І я працюю на цей салон. З ними співпрацюєте? Так, з ними співпрацюю. І так само люди до вас звертаються, і ви так само можете щось таке дивовижне для них створити. Ну, Наталка, здавалось би, вже якось. Ну, не те, щоб змирилася, але звикла до себе такої, яка є. От. І багато хотілося в житті, але вже те, що маємо, то маємо. Да? Але так сталося, що життя, Господь Бог чи доля, я не знаю, хто, що, дає вам ще одне випробування. І дуже серйозне. 7 років тому ви захворіли на рак молочної залози. Так. Коли ви про це почули, що це було для вас взагалі? Це, по-перше, був дуже страх. Страх смерті був, тому що онкохвороба. І, тобто мало, недостатньо інформації, недостатньо люди проінформовані. Тобто це, рак – це не вирок, це з такою хворобою це можна зараз жити. Це вже так говорить. Так. А на той час було дуже страшно, важко. Це лікування, це операції. Вам видалили грудь? Так, мені видали молочну залозу. І тоді через півтори року мене трапляється рецидив. Через півтори року? Через, тобто хвороба не пішла, вона просто зачаїлася, так? Так, зачаїлася і почала прогресувати. Знову лікування, знову операції. Здавалося, що вже рецидив, що вже все, тобто хворобу призупинено. Але трапляється так, що в 2017 році, в лютому місяці, знову виявляється
хвороба проявляється. І знову починаємо все спочатку. Лікування, операція, було важко морально, ну, це все пережити. А хто допомагав, хто підтримував? Підтримували, в першу чергу, рідні, мама, сестра, підтримували колеги. Ви працюєте? Так, я працюю. Де ви працюєте? Я працюю в... Крім того, що ви вишиваєте? Так, ви працюєте? Працюю секретарем в Хмельницькому комунальному підприємстві «Електротранс». Угу. А як ви туди потрапили? Самі прийшли? Запросили вас? Так, запросили. Я працювала в Сільпо, на Казі працювала, і директор цього підприємства був моїм вовцем. Тобто, ну, мені важко було працювати в Сільпо в зв'язку з хворобою. Потрібно на лікування було їздити постійно, так? Да, постійно на лікування, я ще навчалася. А ви закінчували вже потім ще? Так, я закінчила наш університет. А спеціальність? Спеціальність – трудове навчання. І так. Після того ви пішли туди. Колектив вас полюбив. Так, да, колектив чудовий, вони мене сприйняли, вони мені у всьому допомагають. І підтримували мене весь час під час хвороби. Наталя, дивіться, от коли ви почули про онкохворобу, і коли ви, оце вже третій рецидив, кому ви ставили запитання, чому це все мені і за що це все мені? Ви ж його ставили? Ну, собі, в першу чергу собі, постійно з цим питанням жила. Це були і днем, і ночі постійно одне це питання тримало мене, турбувало, за що мені. От ви говорите про це, а я от бачу ваші очі. Вони з болем, але вони усміхаються. Я не знаю, як вам це вдається, якщо чесно. Я не знаю, як вам це вдається. І я дуже вас поважаю, насправді. Я дуже вас поважаю, Наталко. Дивіться, а ви взагалі віруюча людина? Так. Я під час хвороби, коли була, у мене був лікарняний, я постійно відвідувала церкву. Церква вам допомогла якимось чином? Що дала вам вона? Ну, можливо, віру. Віру, щоб подолати цю хворобу. Але так, дайте мені свої руки. Так сталося теж, що на якомусь періоді, чи хтось вам підказав теж, тому що я розумію, що коли людина в такому розпачі, коли людина з таким болем живе, коли людина шукає постійно якісь виходи, коли вона хоче зрозуміти, кому вона потрібна в цьому житті, ну, на таких етапах знаходяться люди, які... ну, свідомо чи підсвідомо дають якісь поради, поради якусь підтримку. От. І хтось з вами колись порадив, щоб ви звернулися до психолога також, так? От. Як ви, бо нас всіх так виховували, що для нас звернутися до психолога, це значить визначити себе психом. Ну, як би це не звучало, так? Що то я ж нормальна, що це я маю звернутися до психолога, так? Ви звернулись до психолога. Який був оцей шлях? Отже, важкий був шлях. Мені порекомендувала звернутися моя подруга, близька подруга, тому що мені було вкрай важко. І ми з нею саме важче було до психолога зателефонувати, зробити цей перший крок. Тому що ми не привикли до такого лікаря. Тобто нам краще, наприклад, до терапевта піти, то ми вже знаємо, а це якби до психолога. Я до неї зателефонувала, мабуть, ну, разів 5 я намагалася. Угу. Тобто все ніяк не наважувалися, так, все ж таки. Тобто не знала, про що буде розмова, яка це розмова, яка це людина. І що я їй скажу, да, і як вона мені, головне, як вона зможе мені допомогти, і чим вона зможе мені допомогти, так. І зараз ви вже скільки, 3 місяці контактуєте так, з психологом? Так, я працюю з психологом. Якщо порівняти ту Наталку Гурську, яка була 3 місяці назад, і, скажімо, та, яка є зараз, чи дійсно є той результат допомоги психолога? Так. Я бачу, є зміни. Тобто, Певні мотивації, напевно. Є певні мотивації, є така надія до життя. Це... Я вважаю, що... Є надія до життя. Так. Розумничка.
Молодець. Я теж поспілкувалася з психологом Жанною Сенчук, і вона дала деякі рекомендації, от, власне, онкохворим жінкам, з приводу того, чим дійсно може допомогти психолог, і чому варто звернутися, чому варто схопитися ще й за цю соломинку. От, я зараз пропоную от, послухати її коментар. Сьогодні я хотіла би надати невеличкий коментар з приводу жінок, які хворіють онкозахворюваннями. Варто зазначити, що хвороба – це не тільки фізична проблема, а проблема всієї особистості, яка складається із тіла, розуму і емоцій. Характерною особливістю таких людей є те, що свій відчай вони тримають в собі і не випускають назовні, і ті переживання та безпорадність, почуття злісті, гніву не відреагуються зовні на інших людей, а залишаються всередині такої людини і руйнує її зсередини. Що може зробити психолог у такій ситуації? В такій ситуації психолог може допомогти зрозуміти і повірити в ефективність лікування, в те, що наш організм здатен боротися і перемогти хворобу. Також психолог може допомогти всілити віру в сили людини і допомогти віднайти сенс або інтерес в житті. Може допомогти розібратися з тими конфліктами, стресовими ситуаціями, які відбувалися в житті, і показати альтернативні можливості виходу з таких ситуацій, навчити правильно виходити зі стресової ситуації, навчити релаксаційним методикам і технікам самостійної допомоги собі. Наталка Гурська у мене сьогодні в гостях. Онкохвора людина, вишивальниця і людина ще й з особливими потребами. А як ви живете? В яких умовах ви живете, Наталя? Де ви живете? З ким ви живете? Що це за будинок? У мене частний будинок, я проживаю з мамою. Угу. Батька немає? Немає. У мене батько помер, коли мені було 9 років. І виросла без батька ще до того? Так, виросла без батька. Ну, а умови у вас які в домі? Умови в мене… Ну, є душ, туалет, скажімо. Ні, в мене цього всього немає. Я живу в кому, просто все, туалет на дворі. На вулиці. Так, води немає, тому що була скважина, але з такими кліматичними умовами, тобто пропадає вода, ми воду так, щоб харчуватися, купуємо. Угу, ще й так навіть. Так. Я не знаю, тоді мені варто зараз звернутися до наших глядачів, можливо, хто зараз дивиться нашу програму і готовий якимось чином допомогти Наталі Гурській, покращити, можливо, її умови, можливо, допомогти у лікуванні матеріально. Вона про це зараз не говорить, але я знаю, що ці гроші потрібні. Ви можете просто знайти контакти зі мною, це не важко, Поділля-центр знайдете одразу, і я обов'язково вас зведу з Наталкою, і ви зможете з нею поговорити, дізнатися більше, і, можливо, дійсно буде якась допомога. А як мама сприйняла ваш діагноз онкохвороб? Що це було для неї? Для мами, перш за все, це був великий стрес. Великий стрес, але вона таки знаходила сили мене підтримувати. Угу. А подруги є у вас? Так. Багато? Ну, є, але я рахую, що тільки зі мною це найкращі і ближчі друзі. Угу. Які мене не покидають в такий тяжкий момент. А що вам потрібно від подруг? В першу чергу підтримку. Жалість? Ну, можливо, ні. Просто підтримку. Підтримку моральну? Так. Що ви не одна. Що вони у вас є. А вони у вас є, я це знаю. Вони у вас дуже хороші. От ви зараз плачете, і я теж не можу стримуватися. Але очі у вас усміхаються. Я не знаю, як ви це робите. Я не знаю, як вам це вдається, чесне слово. Жанна, також психолог, також дала певні рекомендації і тим родичам, і тим людям, які мають в своєму оточенні онкохворих людей.
І зараз також я хочу, щоб послухали ці рекомендації, тому що саме для таких людей вони дуже важливі, щоб вони не відсторонювалися. Давайте краще послухаємо психолога. Я хотіла би зазначити декілька рекомендацій, щоб я порадила людям, в оточенні яких знаходяться такі онкохворі або родичам таких жінок і хворих. Перше, що варто сказати, не потрібно відсторонюватися, тому що хворий і так переживає нестерпний біль від того, що весь світ повернувся, що з ним сталася така біда, така трагедія. Він всім своїм поглядом, всією своєю поставою говорить про те, що я ще не вмер, я живий, подивись на мене, поспілкуйся зі мною, побудь просто поряд зі мною. І варто побути з такою людиною. Якщо ви не знаєте, що говорити, нічого краще не говоріть. Просто посидьте якийсь період. Тому що така психологічна присутність іноді дає дуже ефективний і позитивний результат в підтримці таких пацієнтів і таких жінок. Слід зазначити, що в таких хворих залишається почуття гумору. І звичайній людині для того, щоб підтримувати здоров'я своє, потрібно за останніми дослідженнями 15 гумористичних епізодів на день. І тому варто про це пам'ятати і говорити не тільки на теми хвороби, а переглядати разом комедії, шуткувати, розказувати якісь веселі випадки свого життя, ситуації, анекдоти в кінці кінців читати. Наталя, ну у нас у кожного з нас є свої мрії. Є вони у вас. Судилось їм збутися чи ні, це вже життя покаже. Я знаю, що ви мрієте про те, що, чого можливо і не буде, але все одно мрія, вона не полишає вас. Що це? Так як я займаюся вишивкою, я завжди мрію мати про свій салон. Ви хочете свій салон? Так. Угу. Щоб там можна було займатися. Ви хочете вчити когось ще? Так, і навчати, ну, більшості дорослих. То це така мрія, яка збудеться. Ця мрія збудеться. Це, повірте, і знайдуться люди, які допоможуть вам. Вона збудеться обов'язково, тому що у такої майстрині дійсно має бути свій салон. І вона має передавати комусь ці знання, які вона має. Ви маєте це передавати. Це правда. Потрібно, і я підключуся, і ми якось допоможемо це зробити. Ще одна мрія у вас є – це сім'я, власна. Ви дуже хотіли мати сім'ю. Сім'ю, діток. Діток. Да. Хотілося мені, щоб комусь, мої вміння, щоб комусь було це передати. Угу. А ви взагалі закохувалися? Ну, мабуть, ні. Ні? Такої симпатії не було, тому що я більше себе комплексувала зі своєї хвороби. Ви просто заганяли це все в себе. Ви не давали просто цим почуттям виходити назовні. Ви не давали. Ви собі просто цього не дозволяли, на жаль. Важка, звісно, сьогодні у нас з вами передача і розмова. А знаєте, я от хотіла запитати вас. Я знаю, що ви свідомо сьогодні прийшли до мене. А от чому ви погодилися? Тому що, щоб показати іншим людям з таким діагнозом, як в мене, що не потрібно закриватися в собі. Потрібно про хворобу говорити. Говорити і працювати з психологами. Тому що це величезна допомога. Угу. Допомога в лікуванні, коли ти спілкуєшся з психологом. Тому що рідні тебе підтримують, тобі допомагають рідні, близькі, але все рівно такої от нотки не вистачає. Сам на сам набагато гірше. Так. Я дуже дякую вам за те, що ви сьогодні прийшли, Наталка. Знаєте, я не хочу вам, ну не то, щоб я не хочу завершувати нашу розмову стандартною фразою «усе буде добре», хоча вона також важлива, також ви її неодноразово чули. Я просто хочу побажати вам, щоб поруч з вами була та людина, яка скаже вам, я не знаю, як буде далі,
але я просто хочу бути з тобою і хочу розділити з тобою цей шлях. Я дуже хочу, щоб у вас була така людина. І дякую. Дякую. Поздравлюйте. Здоров'я вам, в першу чергу. Дякую вам ще. Дуже дякую, що ви сьогодні прийшли до мене. Будьте здорові, Наталі. Дякую. Дякую. Я не знаю, чим завершити програму сьогоднішню під абажуром. Я казала на початку, що ви почуєте і висновки, напевно, зробите самі. До побачення.